Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Семирічного Максима, який був травмований під час вибуху газу в Тернополі 17 липня, сьогодні вдруге прооперували. А також у випуску про таке. Власник будинку на вулиці Ломоносова, 31 у Тернополі, де 12 серпня вибухнув високовольтний кабель, зізнався, що під час ремонтних робіт кабель був вирваний із землі. У Бучачі управління праці та соцзахисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільне, бо вважає державну допомогу, яку отримувала сім'я, неправомірною. Третє і четверте місце здобули тернопільські команди на юнацькому турнірі з футболу серед 16-річних спортсменів. Семирічного Максима, який був травмований під час вибуху газу в Тернополі, сьогодні вдруге прооперували. Операція у львівській лікарні пройшла успішно. Зробили майже 100% пересадки шкіри обпечених ділянок тіла. В понеділок хлопчикові зроблять перев'язку. Три тижні прооперовані ділянки тіла будуть загоюватися, тому Максим увесь цей час ще перебуватиме у медзакладі. Про це повідомив волонтер Богдан Кіндій. Максим уже тиждень перебуває у львівській лікарні. Разом з ним його бабуся. Зазначу, 17 липня хлопчик отримав опіки від вибуху газу, який стався у Тернополі на вулиці Пушкіна, 1. Власник будинку на вулиці Ломоносова, 31, де 12 серпня вибухнув високовольтний кабель, зізнався, що під час ремонтних робіт було вирвано кабель із землі. Про це повідомив речник Нацполіції Андрій Василик. Щодо чоловіка відкрили кримінальну справу – порушення безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. Триває слідство. У Тернопільському міському районному управлінні електромереж нам сьогодні юрист Галина Починок сказала, що власник будинку про початок проведення ремонтних робіт – не повідомив. Жодних письмових звернень в Тернопільському міському районі електромереж не зареєстровані. Тобто за будівник чи будь-хто з мешканців, які проводять земельні роботи на Ломоносова 31, не зверталися за дозволом про здійснення розкопок чи будь-яких інших робіт в межах охоронних зон кабеля. В телефонному режимі повідомлень не було в міській електромережі, тим більше, що будь-які телефонні дзвінки, які здійснюються на лінію диспетчерської служби, вони ведуться в запис, не було, а також знову ж підтверджу те, що в книзі реєстрації вхідної кореспонденції таких звернень не поступало. А також, згідно правил про проведення розкопок, про проведення робіт в межах охоронних зон, забудівник має повідомити енергопостачальника за 3 дні до проведення таких робіт. Цей кабель, наскільки мені відомо, був ще проложений в 63-му році. І я вважаю, що він всі вимоги були дотримані, коли його лежали. Ми також зателефонували до власника будинку. Що ви допомагаєте цим людям, які постраждали? Так, допомагаю. Ми сьогодні ходили в РЕМ і нам повідомили, що не було ніяких звернень. Чи ви зверталися щодо того, що будуть проводитися ремонтні роботи? Ну, триває слідство, слідство з'ясує, яким чином я звертався. Я дав роздруківки телефонних розмов. Коли ви саме зверталися, куди, чи можете нам сказати? Той самий день, в середу, коли було виявлено кабель. В Тернопільський РЕМ ви звертались? Я до працівника РЕМ звертався. Я слідство повідомив, а без дозволу працівника, я думаю, некоректно повідомляти. Зараз проводиться слідство і до закінчення слідства я б хотів би, щоб провели експертизу і встановили причини замикання. На вулиці Ломоносова, 31, сьогодні побував наш кореспондент. Це вулиця Ломоносова, 31, де 12 серпня близько 21 години 34-річна жінка і 61-річний чоловік отримали опіки від ураження струмом. Як бачимо, місце події огорожено стрічкою, кабелі досі на поверхні. Ремонтні роботи не проводяться. Зазначу, 15 серпня жінку перевели із Тернопільської лікарні швидкої допомоги у Львів для пересадки шкіри. Травмований чоловік перебуває у хірургічному відділенні, стан його стабільний, повідомила виконуючий обов'язки головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус.
У Бучачі управління праці та соціального захисту населення судиться із малозабезпеченою родиною Гуйван із села Костільне Бучацького району. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу, а інспектори управління вважають допомогу неправомірною. Це будинок у селі Костільне Бучацького району, через який сім'я Гуйван не може отримувати державну допомогу. Ну, якби мені соціальний захист не сказав, що це житловий будинок, я б і не знала, що це житловий, тому що я його відколи прийшов в спадок. І взагалі з 2000 року я його рахувала як нежитловий, він непридатний для житла. Ви бачили, ні світла, ні газопостачання, нічого. Там жахливі умови, і я не розумію тих людей, які вважають, що це є житловий будинок. Є акт обстеження, зроблений представниками Золотопетівської селищної ради, є технічна оцінка даного будинку. Ну і є довідки, що не підведена електроенергія, не постачається, газопостачання. Ось так. Ось так мусимо збирати таку інформацію, тому що зовнішнього вигляду замало. Ну ось така хата нам прийшла з дружині в спадок від тата і перейшла. Там ніхто не жив і навіть страшно заходити всередину, не то що жити так. Подружжя Гуйванів виховує 2 малолітніх дочок і опікується сестрою Христини, яка інвалід з дитинства. Це моя сестричка Оксанка, їй зараз 37 років, на жаль, з яких 34, вона в такому стані знаходиться. З маличку у 2 роки і 9 місяців вона захворіла на банальне запалення легенів. І хвороба дала ускладнення. От бачите, в якому стані, повний параліч, повна сліпота, потребує постійного догляду. Батьки померли, мені, на жаль, мама в 2010 році, тато в 2012 році від раку, що мама, що тато. Чоловік мій є офіційний опікун, він дуже добре до неї відноситься. Жінка не вказала у документах про допомогу будинок і має за 3 роки повернути кошти, які їй нараховували. Справа потрапила до суду в зв'язку з тим, що їй безпідставно нараховано допомогу, так як вона скрила про наявність 2-го будинку. Інформацію про те, що в нас базу даних про наявність житлового фонду, ми отримали в кінці 2017 року. І тому ми створили соціальним інспектором, відповідно складено акт. І справа подана до суду. Якщо би цей будинок не мав вартості відповідної, його б не було, то тоді б вона мала право на допомогу. Але коли б не було цього будинку, ну коли є будинок, ми працюємо з документами. Є будинок, є його вартість. Ми не складаємо вартість, це не входить в наші повноваження. Адвокат Христини Роман Бахір розповів, що жінка не намагалася приховати власність. Згідно закону про надання допомоги малозабезпеченим сім'ям, значить, цим законом передбачено, що особа, яка подає декларацію, вона повинна навмисно скрити або навмисно подати якісь недостовірні дані. Значить, в даному випадку умислу немає. От. І це основний акцент, на який ми будемо наголошувати в суді, оскільки якщо умислу немає, значить особу не можна карати, не можна притягувати і не можна стягувати з неї цю суму, про яку йдеться. Ми подали докази в суд про те, що будинок є взагалі непридатний, є акт обстеження житлових умов, є довідки про те, що там не підведено ні газ, ні світло, ніяких умов для проживання немає. Зазначу, 6 серпня мало відбутися засідання суду. Його перенесли. Про наступне засідання повідомлять Христину Гуйван у письмовому зверненні, каже Андрій Ляхович, прес-секретар Бучацького районного суду. На Тернопільщині поліцейські затримали громадянина Грузії, який нелегально перебуває в Україні. Іноземець перебував в країні понад дозволений термін. На нього правоохоронці склали адмінпротокол та наклали штраф у розмірі 1700 гривень. Ці гроші чоловік уже сплатив. Іноземця примусово повернуть з України у Грузію. Ціни законодавства України в зв'язку
В ході проведення операції «Мігрант» дільничними офіцерами поліції спільно з міграційною службою на території міста Тернополя було виявлено 7 іноземців, які порушили умови перебування нашої держави. 6 з них покинули територію добровільно і один за рішенням суду. Зазначу, операцію «Мігрант» проводять по всій Україні. Залучили до неї працівників поліції, СБУ, міграційної служби та управлінь Держпраці. Сьогодні о 7:40 у Тернополі на перехресті вулиць Київська 15 квітня зіткнулися автомобіль ВАЗ і карета швидкої допомоги. Ніхто не травмувався, поліція протоколу не складала, ДТП оформили по Європротоколу. Збитки відшкодовуватиме страхова компанія. І о 13:50 на вулиці Збаразькій патрульні затримали водія автомобіля «Фольксваген», який не зупинився перед стоп-лінією. Чоловік був за кермом у нетверезому стані. Вміст алкоголю в крові майже у 10 разів перевищував допустиму норму. На водія правоохоронці склали адмінпротокол за кермування у стані алкогольного сп'яніння і винесли постанову за порушення правил дорожнього руху. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Виставку світлин воєнного кореспондента Олеся Кромпляса під назвою «Промка» відкрили сьогодні у Тернопільському краєзнавчому музеї. 47 чорно-білих фотографій розповідають про життя бійців у промзоні Авдіївки. Світлини зняті протягом жовтня-листопада 2016 року. Серед захисників наших кордонів був Олесь Кромпляс, який після закінчення військової повинності взяв в руки фотооб'єктив, фотоапарат і на свій страх і ризик запропонував об'єкти Авдіївки і об'єкти довкола Авдіївки, які були знищені сучасним агресором. Звичайно, що вирази облич і та ситуація, яка зафіксована на кадрах, змушують нас замислитися і дати відповідь на два однослівні запитання. Перше запитання – чому? І друге запитання – коли? І всі ми з вами тут, в так званому тилу, робимо для того, щоб оце все коли прийшло якомога швидше. Щоб війна закінчилася, щоб перестали гинути наші кращі сини і дочки, і щоб нарешті на території України, на українській землі запанував мир. У краєзнавчому музеї виставка «Промка» триватиме до 1 вересня. Третє і четверте місця здобули тернопільські команди на юнацькому турнірі з футболу серед 16-річних спортсменів. Участь у змаганні брали 6 команд – 2 з Тернополя і команда з Чорткова, Вінниці, Литви та Польщі. Стартував турнір 15 серпня. Це фінальна гра команди Вінниці і Тернополя. Наші спортсмени у чорній формі. Вінниця атакує. В результаті перемога за ними 0-1. Турнір чудовий, мені все сподобалось, гарні команди. Про цю гру було важко, ми грали в 10-х. Рахунок 1-0, так що все добре. Нас приїхало всього 13 чоловік, і після перших двох ігор поламали двох наших ігроків. Тренер тернопільської команди Тарас Соломчак поразку своїх підопічних коментує так. Нам чуть-чуть не вистачило, бо нас влаштовувала тільки перемога, щоб зайняти якесь одне із призових місць. Чуть не вистачило, ми мали моменти не забили, не реалізували моменти. Десь в другому таймі не дограли і пропустили під кінець, пропустили гол, програли. У підсумку перше місце на турнірі посіла команда з Вінниці, друге – у команди з Чорткова, третє – у футболістів з Тернополя 2002 року народження. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі у наступному випуску новин у 20:40.